Сутички під стінами мерії. Нинішня сесія міських депутатів не минула без галасу. Львівські підприємці прийшли до ратуші з протестом проти ухвали про заборону торгівлі алкоголю в МАФах. Мітингарі переконують, їх залишили без засобів заробітку. На сесії міськради нині було справді пекельно гаряче. Під стінами ратуші згуртувались декілька сотень обурених протестувальників, які скандували на адресу міського голови. Поставить крапку, якщо ви поважаєте суд України, закони України, вони поставлять крапку в тому питанні. І ви прекрасно це розумієте. Усі ті мітингарі – власники мафів. Підприємці обурено протестують проти нещодавно прийнятої ухвали про заборону продажу алкоголю у кіосках. Переконують, у них відбирають засоби для заробітку. Люди брали кредити, заставу ставили, квартири, будинки, щоб мати право на існування, завести цей бізнес, завести касові апарати, сплачувати податки. А наш зараз лобіюється великий бізнес, а малий хочуть вилучити, просто стерти з лиця землі. Та куди більше приватних підприємців обурило те, що заборонили торгівлю алкоголем лише 300 мафів з 1500, що по всьому Львову. У мене є магазин 60 квадратів, тобто це не є маленький. Біля мене є магазин в будинку, 2 метри від мене. З другої сторони є відвод землі має магазин. Мені не можна торгувати, а їм двом можна. Є банкіри. От в чому справа. У відповідь на заклики протестувальників депутати одразу ж почали вмивати руки, мовляв, їх вкотре обдурили і вони ні сном, ні духом не відали, за що голосують. Я з депутатами якраз спілкуюся, питаюся, вони кажуть, ми голосували, що за мафи, голосували, що за мафи. Не було озвучено, що саме, і конкретно не було розказано, не було жодних питань. Це було зроблено все тихо, скажімо так, вночі, воно взагалі не пройшло жодної процедури. І так я розумію, що це Андрій Іванович Садовий на сьогоднішній день це робив під великі супермаркети, під великі торгові центри. Проте конфліктну ситуацію, яка нині утворилася під стінами мерії, вирішити таки довелося. Відтермінувати до кінця року, підготувати робочу групу, спільно напрацювати план дій, яким чином можна зменшити продаж алкоголю в місті Львові. Таким чином, я думаю, що все буде підготовлено і на кінець року ми вийдемо з хорошою пропозицією. Відтак депутатський корпус прийняв рішення про розгляд пропозиції щодо перенесення дії ухвали про заборону торгівлі алкоголем у МАФах. Іншими словами, на наступному пленарному засіданні депутати вирішуватимуть, відстроковувати ухвалу чи ні. Зараз проголосували за формування ухвали, яка зможе відтермінувати термін дії попередньої ухвали до виконання і одночасним напрацюванням робочих груп, які можуть вирішити подальше існування тимчасових споруд. Тобто, якщо є якісь питання у міської влади або підприємців, на цій робочій групі вони будуть обговорюватися, буде формувати спільне бачення і воно буде реалізовуватися далі. Та поки говорити про це ще рано, запевняють чиновники мерії. Якщо ухвала буде депутатським корпусом скасована, ми тоді будемо приймати рішення, як ми будемо рухатися далі. Зараз ухвала є чинна, прийнято є рішення, депутатський корпус за нього проголосував. Та протестувальників такий варіант розв'язання конфлікту не задовольнив. Тож вони гуртом почали ломитися у мерію, аби поговорити з депутатським корпусом. Та от лише чи закінчилося б це розмовою, сказати важко. Самого ж мера, який був ініціатором ухвали на робочому місці, у сесійній залі не було. До слова, документ про заборону розповсюджується лише на 270 мафів, у яких, зі слів підприємців, вже на 40% впав прибуток. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. Правда тут.